Всім привіт! Мене звати Олег Рожок, я створюю картини з цвяхів та ниток. Ви, мабуть, зустрічали ще також назву String Art. Зазвичай це сакральна геометрія або портрети по колу. Також є найвищий рівень задротства, це прям тисячі цвяхів і багато кілометрів або метрів нитки. Я самоучка, навчався цьому самостійно, багато років створював геометричні арти, тому що вони потребують менше часу для того, щоб їх виготовити. За ті роки вивчення геометричних артів проекспериментував дуже багато з різними матеріалами, саме матеріали у вигляді заготовок від деревини, ДСП, фанера, МДФ, різні цвяхи. Не бувають обмінені, оцинковані, сталеві і так далі. Та також різний тип ниток. Це мені дало сформулювати певний досвід, тому що в цілому це мистецтво мало виражене, мабуть, якось так. Головна причина, чому все ж таки цікаво було створювати картини або портрети на тисячі цвяхах чи цвяхах, це те, що я не вмію малювати, а створюючи картину по макету або по фото, можна відтворити майже будь-що в залежності від пропорцій, деталей та вашої витримки. Ось. В цьому ролику я вам покажу 5 прикладів з поясненнями того, що я проспостерігав на фініші тих чи інших проєктів. І головне, це заняття дуже сильно тренує посидючість або увагу. Про портрети. За допомогою цих прикладів я з вами поділюсь своїм досвідом та спостереженням. Важлива деталь, що всі заготовки в майже однакових розмірах, відрізняється лише кількість цвяхів та метражі нитки. Також це заняття, хобі, можливо, для когось справа свого життя, зараз чи в майбутньому, розвиває також образотворче мислення та моторику рук. Розпочнемо з більш простих макетів. Перша і головна увага, яка має бути направлена на те, що коли ви працюєте з проєктом, ви працюєте при гарному освітленні, кращому, ніж зараз тут, тому що, ну, щоб менше псувати власний зір. Відповідно, коли потужніше освітлення, ось ця швейна нитка, найтонша, вона здається незначною. Але якщо поступово віддалятись від арту, то вона візуально збирає такий об'єм і вже утворює відтінок. Окрім таких моментів, наприклад, на обличчі або на світлих ділянках, щоб не переборщити, потрібно бути уважним. Також другий момент. Якщо йти в темних деталях і в якомусь місці задати занадто багато шарів чорного, потім перейти на інший об'єкт, то може вийти така помилка, як досить темний, наприклад, темніший відтінок, ніж потрібно було. І в чому помилка або не помилка? Мінус в тому, що неможливо взяти гумкою та стерти. Типу, ти або розплітаєш ці всі години, які ти наплів, або підлаштовуєшся вже на всьому проєкті під більш темніші або насиченіші або контрастні відтінки. Тут 1970 цвяхів, 27 годин роботи, 800 метрів нитки. Камера, я знімаю на телефон, розпізнає ці всі портрети по обличчям, що мене тішить, тому що мені як особі, яка не вміє малювати, вдалося відтворити. Ще я дізнався таку річ, що це виявляється скульптура, тому що це об'ємна штука. Я ж зазначав, що самоучка, і для мене це, типу, як вау, як цілий новий світ. Переходимо далі. До Бендери.
Він має 1720 цвяхів, 22 години роботи та 700 метрів нитки. Він виходить легшим, ніж чорновіл, тому що тут я намагався попрацювати з відтінками. Гадаю, можна краще, але і так, ну, в цілому класно. І ще, да, так, з моментів, що, типу, коли контрастно, мені так подобається, не знаю, як іншим, воно якось наче насиченіше. І тут вийшов контрастна краватка, а сам піджачок тут я трішки розплітав. Це вже інше. Бендер за собою не мав ніяких складностей, він максимально простий, типу під стиль поп-арт, але я мав його створити для власного досвіду. У мене був самий перший портрет, я зараз його ось сюди приліплю. Тут було досить мало цвяхів, була товста нитка для в'язання, і це все грає певні деталі. Впливає, мабуть, на складність роботи. Тобто, ми бачимо ідентичні портрети в майже ідентичних розмірах. Здається, 49 на 59 портретний формат. Тут в нас лише обличчя, а тут у нас, типу, ще так задана рамка. Або не задана рамка, не знаю. Простими словами розповідаю. Йдемо далі. Тепер порівняємо ці два портрети. Дарт Вейдер має 3188 цвяхів, 40 годин роботи та 1,1 кілометрів нитки. Але його розмір відрізняється. Типу, тут 45 на 51 сантиметр, тут 50 на 60 сантиметрів, але 3838 цвяхів, 1 кілометр нитки та 36 годин роботи. В години роботи вкладається робота з макетом, забивання цвяхів, плетіння і також фарбування. Тому що фарбування, якщо виконується мною, це кілька шарів з однієї та з іншої сторони, і одна заготовка може фарбуватися цілий день, в принципі. Тобто поступово кожен шар поки висохне, це все затратно, але день не рахується як день, рахуються лише години, проведені біля самої деталі. Так я фіксую, скільки часу я на це витратив. Ось тут вже для мене було більш складніше, тому що скупчення цвяхів невелике, а контраст темного, чорного досить потужний. Розплітав, переплітав певні моменти, особливо ось тут, тому що якось з першого разу не задалось. Але в цілому вийшло круто. Типу, також можливо звернути увагу, що біля самого силуета по контурам мало шарів, а тут іде, типу, темніше, як то віньєтка, режим на фотокартці. Ну, не знаю, що ще додати. Ось також, можливо, тут було не забувати стільки цвяхів. Можливо було рандомно поставити 1-2, розтягнути 3 нитки, але вирішив, якщо створюється якась тінь, задній фон, і якщо забити 3 рандомні цвяхи, це може бути неестетично, і краще зробити більше, зайвим не буде. І ось, щоб по разу пройтись туди-сюди, було забито, ну я гадаю, в цих двох шматках забито близько 300 цвяхів, можливо, більше. Ось така річ. А тепер до крайнього прикладу. Я тут зазначив, що ці роботи контрастні, але скупчення цвяхів мале. І тут в тебрі видно, що вона аж блищить від цвяхів. Вона має 5172 цвяхи, її розмір 49,5 на 60,5, має алюмінієву рамку, 72 години роботи, як додає часу кількість цвяхів, причому що розмір однаковий, а різниця в 2000 майже. Та тут 800 метрів нитки.
менше, ніж тут. Через, самі бачите, мабуть, чому менше чорного, але більше точок. Тому також це додає складності в плетінні. Про цвяхи. Розмір цвяха 1,2 мм в діаметрі на 20 мм у висоту, в глибину. Тут вони оцинковані, без галівок. Та й такі. Продемонструю це трохи ближче. Можливо, хтось хоче поставити на паузу та візуально передивитись. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, підтримуйте вподобайкою. Буду щиро вдячний, коментуйте відео. Далі будуть ролики. Я буду створювати кольорові картини, прям картини. Також буду намагатись створити кольорові портрети. Для мене це цікаво. Але між цими випусками, між цим та кольоровими картинами ще буде пару відео про геометричні абстракції та геометричні арти. Я просто ще маю кілька заготовок, і вони не дають мені спокою. Щоб повністю перейти на складні картини, я вважаю, що маю завершити з геометричними артами і поділитися з вами ще додатковим досвідом. Дякую за увагу!